Вранці окупанти атакували Запоріжжя та регіон, випустили щонайменше 4 ракети. Дві з них розірвалися в одному з районів обласного центру. За даними міської ради, вибухова хвиля винесла вікна у 3 десятках багатоповерхівок. Одна людина поранена. Докладніше розпитаємо нашого кореспондента Дениса Розенкова. Він з нами на зв'язку. Денисе, що бачили на місці прильотів і що розповідають люди? Так, я вас вітаю, Віталія. Дійсно, одна людина поранена та пошкоджено багато поверхівок. Такі наслідки сьогоднішньої атаки росіян на Запоріжжя. Дві ракети вибухнули в одному з спальних районів міста. Це сталося у 6:20 ранку. На місці прильотів спалахнули пожежі в адміністративній двоповерховій будівлі та в газовому модулі. Їх гасінням цих пожеж займалися підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Робота рятувальників ускладнювалася тим, що могли вибухнути цистерни з метаном, розташовані поруч із газовим модулем. Тож рятувальникам довелося охолоджувати ємності з газом. Щодо житлових будівель, то за даними Запорізької міської ради, внаслідок атаки в 30 багатоповерхівках вибиті квартирні та під'їзні вікна. Місцеві жителі кажуть, що перед вибухами чули потужний гул у небі. Ось прошу пряму мову очевидців. Я вже не спала, був сильний гул, дуже сильний, а потім взрив. Зайшла в коридор між двох стін. У нас, виходить, дев'ятиэтажка прикрила, а крайні під'їзди, люди вибіжали. Ну, я лежав аж за навіски і вікно вилетіло. Як пішов, подивився, що воно все валяється, тут вже, звісно. Уже как-то ощущения не очень приятных. Сначала давно, ну что, шарахнуло, все как-то не, а потом уже ту-ту-ту-ту-ту, жінка в истерику. Уже поубирали все, порядок навели, он даже порізав трохи ногу. Та зараз йду, там якусь клеенку даю. Також від вибухів повилетали шибки та вікна у трьох начальних закладів цього мікрорайону. Також прошу пряму мову. Під час ракетної атаки пошкоджені вікна школи, більше 20, деякі пошкоджені, розбиті повністю, а деякі пошкоджені. Черговий не постраждав, він знаходився під час ракетної атаки. Всі цілі, у нас навчання відбувається дистанційно. Ну, ось від самого ранку міські служби займаються ліквідацією наслідків цього ворожого обстрілу. На місці також працюють психологи та волонтери. Розпочато й слідство. Вже відомо, що росіяни били по місту балістичним озброєнням. Фахівці не виключають, що це, що можливо, використовувався комплекс «Іскандер». Загалом, лише з початку цієї доби у Запоріжжі та області вже було вже було 9 повітряних тривог. Всього за минулу добу зафіксовано 93 обстріли по 29 містах і селах Запорізької області. Внаслідок ракетного удару ось у Приморську загинула 54-річна жінка. До поліції надійшло 40 повідомлень про руйнування житлових будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури. Більш детальну інформацію ми надамо у сюжеті, який вже готуємо до ефіру. Віталій. Дякую, Денисе, за розповідь. Денис Розенков, наш колега із Запоріжжя, розказав про наслідки двох ракетних прильотів сьогодні вранці. Там горіли пожежі, є потерпілі. Трьох людей убила авіабомба росіян в Одрадокам'янці на Херсонщині. Зі слів очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, ще четверо місцевих поранені. Через мінометний обстріл у Веселому постраждав житель. Він нині у лікарні. Троє вибухотехніків підірвалися на міні в області. Одного з поранених оперують. Лікарі намагаються врятувати йому життя. До 4 збільшилася кількість постраждалих у Сумах, повідомляє міський голова Олександр Лисенко. Ворожа ракета влучила в домівки біля Козацького проспекту міста. Двох поранених дістали з-під завалів. У момент удару вони були у спальні. Нас привалило. Ти жива-жива, а ти живий-живий. Я чувствую, що мене засипає. Я почав рукою трошки дрібати. У мене нога виглядувала із-під завалів. Чуємо, вже почали люди балакати. А що в неї пошкоджено візуально? Легке, легке. Ну, там якісь рани є, рвані. Подружжя, літні люди, вони потрапили зараз в лікарню.
саме їх приватний будинок, тому що по попередній інформації ракета потрапила у приватний будинок. Поруч будинки також були пошкоджені. Відновлюємо світло, відновлюємо газопостачання, тому що при будинках немає води зруйнованих, або поруч немає газопостачання. Під залишками домівки ще можуть перебувати люди. Зруйнована двоповерхівка, побиті понад 20 осель та 8 машин. На значній площі зайнялася пожежа, її приборкали надзвичайники. Водночас із мінометів та артилерії окупанти били посередину Буцькій громаді. Прогриміли 13 вибухів. Напередодні росіяни скерували дрон на помешкання в селі Гранів на Харківщині. З пораненням шпиталили літню жінку. Як інформує військова адміністрація регіону, поранений є і в селі Петропавлівка. У Куп'янському районі через обстріл горіли ліси. На вибухівці підірвалися троє мирних жителів. В Ізюмському районі тракторист, а в Чугуївському – водій вантажівки та пасажирка. Всіх постраждалих ушпиталили. Росіяни поранили двох жителів Донеччини напередодні. Московити 28 разів обстріляли Вугледар. У Званівській громаді зруйновані 5 будинків із пошкодженим дахом і ще 10 осель. Також окупанти зрівняли з землею домівку у Сіверську та Новоукраїнці. Інформує про це влада області. Без вікон лишилися будинки у Щербинівці та Турецьку. У Часоярській громаді ворожі снаряди зачепили 4 оселі – господарчу споруду і промислову будівлю. Під прицілом загарбників були Мар'їнська та Солодарська громади. Евакуація з-під обстрілів. Щодня екіпаж поліцейських «Білий Янгол» допомагає виїжджати людям із прифронтових населених пунктів. Під вибухами правоохоронці прибули на Донеччину, щоб вивезти дітей та дорослих. Більше дивіться в матеріалі Національної поліції. Їдемо в населений пункт «Сіверний». Турецька громада на новому автомобілі, який нам подарували наші колеги. До цього працювали з цією сім'єю, профілактично проводили роботу. Вони погодились виїхати з нами сьогодні. Населений пункт знаходиться кілометр від сірої зони. Дуже небезпечно, постійні обстріли. Без подібного автотранспорту ці евакуації неможливо. Тут обстріли, тоді. Зараз далеко, а може бути і близько. Давай, руку. Ні, я сказала, надо выезжать. Конечно, надо выезжать. Тут небезопасно. Нет, я никуда не поеду. А ты хочешь выезжать? Мой брат поехал, но я хочу. А сколько тебе лет? 11. А кем ты стать будешь? Вот когда вырастешь? Полицейский. Ух ты, а что так? Неожиданно. Чего нам тоже лучше, да. Преступников ловить. Конечно, есть. Собак. Хочешь ловить преступников? Да. Ночная эвакуация с населенного пункта Нью-Йорк. Едем зараз в шелтер. Константинівки, звідти їх волонтери будуть забирати Дніпропетровський інфраструктур. Як ви? Нормально. Діти? Кирил? І де ви знаходились весь цей час? У Нью-Йорку. Ви знаходились в квартирі і в підвалі? У квартирі. Під час обстрілів у підвалі. А обстріли часто були? Так. Да. В останнє время дуже часто. Все, приїхали. Виходимо. Вікуль, давай. Давай ручку. Давай. Молодець.
Давай. Да. Это Света. Оп. Привет, привет, мои золотые. Привет. У нее все хорошо? Да. Ще раз звертаюсь до мешканців Донеччини, особливо де йдуть активні бойові дії, де йде інтенсивність обстрілів, відповідально віднестись до евакуації, особливо тим родинам, в яких є діти. Тому що починається навчальний рік, і діточкам повинні надаватись відповідні знання. Поліція, в свою чергу, готова і є можливість надати будь-яку допомогу, особливо по евакуації. Також відповідно за підтримки військової адміністрації щодо розселення родин, механізм відлагоджений, тобто процес триває. Працюємо далі.